Міська влада вирішила інвентаризувати зовнішню рекламу. Це питання було порушене депутатами на останній сесії Прилуцької міської ради. Мова зайшла насамперед про те, що за рекламними щитами, бікбордами та іншими рекламно-інформаційними вивісками часом непомітні дорожні знаки. Вивчати питання глибше, а саме на предмет законності розміщення вздовж прилуцьких автошляхів конструкції рекламного спрямування, доручено керівникам профільних служб і, зокрема, заступнику міського голови Володимиру Назіму. Адже встановлювати будь-що і будь-кому обабіч міських доріг заборонено без погодження з місцевими органами влади. Принаймні так стверджує закон України про рекламу. Власникам рекламних щитів, які неправомірно розмістили їх на території міста, міський голова наказав убрати або звернутися негайно у виконком для того, щоб його встановити або ж узаконити. Тим часом комунальне підприємство «Міськсвітло» зніме конструкції, які заважають або незаконно встановлені. Їх власники повинні будуть звернутися до виконкому для узаконення своєї зовнішньої реклами і відшкодування коштів, що «Міськсвітло» витратить на демонтаж.